четвер, 15 квітня. Починаємо інформаційний випуск. У студії Юлія Вітряк. Про свіжі новини у місті розкажуть наші журналісти. На початку про головне. Є рекорд. Криворіжець В'ячеслав Павлічук встановив світовий рекорд у становій тязі. Забив до смерті. За 3 тижні потерпілий помер у лікарні, так і не прийшовши до тями. Держбюро розслідувань оголосило про підозру поліцейському. Стаціонари для тяжкохворих. У нас немає в лікарнях пацієнтів у легкому ступені важкості перебігу хвороби. Керівник міськздраву про нинішній стан лікувальної бази міста. 1000 від міста. Кожний, хто звернувся за частковою компенсацією, в обов'язковому порядку її отримає. Допомогу на оплату житлово-комунальних послуг вже оформили 130 тисяч криворіжців. Розпочнемо з сенсаційної новини. За півроку у Кривому Розі встановлено 3 рекорди у спортивній дисципліні пауерліфтинг. Володарем 2 з них – національного, а відтепер і світового рекорду став майстер спорту України В'ячеслав Павлічук. Досягнення нашого земляка сьогодні зафіксували експерти Міжнародного відділу Національного реєстру рекордів. Результат В'ячеслава Павлічука буде занесений до Книги рекордів Гіннеса в номінації «Найбільша вага піднята в становій тязі за 1 хвилину». Як народжувався рекорд, бачив наш Іван Проводов. В'ячеславу Павлічуку 46. Криворіжець з дитинства у спорті, а з 18 років став прихильником важкої ваги. Торік у жовтні пауерліфтер встановив національний рекорд України. Він за хвилину виконав 63 повтори станової тяги 100-кілограмової штанги з лямками. Пропозицію стати першим у світі прийняв залюбки. Для цього спортсмен мав побити минулорічний рекорд росіянина Антона Шиловського. Той впорався зі штангою 100 кілограмів без лямок та зробив за хвилину 55 повторів. Когда я готовился к его рекорду, я никогда не делал именно на количество, в минуту. Я решил просто попробовать. Зная, что он готовился к этому, он получил 55 повторений. У меня на первой же тренировке я сделал 53 повторения. Поэтому я лично знал, что немного подготовившись, я перебью этот рекорд однозначно. Впевненості у серйозному рішенні додала підтримка сім'ї. Если он ставит цель, он ее любыми судьбами, он ее добивается, этой цели. Что бы это ему ни стоило. Труда, огромнейшего труда. Но он сказал, мама, я должен это сделать. Основний етап підготовки зайняв майже півроку. Стільки ж часу потребувала і психологічна складова, каже спортсмен. Іти на світовий рекорд до кінця мотивувала всебічна підтримка земляків. Серед них і мер міста Костянтин Павлов. Сьогодні ми тут, всім містом, хто воочию, хто на розстоянні, В'ячеслава сім'я, В'ячеслава друзья, його колеги, болеємо за нього, болеємо за новий рекорд, болеємо за нову победу і іскренне желаємо йому победи над цим серйозним снарядом. Спонсор рекордсмена каже, не сумнівався, чи підтримувати такий проєкт. Я часто займаюся не соціальними проєктами, але вони дуже індивідуальні. І от слава – це була тема, яка зацепила. Вот пришел человек, никто за него не просил ничего, он просто в лоб нашел мои контакты, нашел меня, пришел и обратился. Я тут же ответил Славе «да». Час «Ч» настав для В'ячеслава саме сьогодні. Під час взважування з'ясувалося, що вага штанги – центнер і 600 грамів. Відтак, аби перевершити рекорд росіянина, спортсмену вистачило підняти вже встановлену кількість разів. Хвилина минула, мов мить. Ба більше, завдяки вправності пауерліфтера вона вписала в історію новий світовий рекорд. Кривбас доказав, що це город людей з железним характером, з остальними мускулами, з такими прекрасними людьми, як В'ячеслав. І що я хочу сказати? 58 повторів станової тяги штанги у понад 100 кілограмів без лямок і за хвилину зафіксували експерти Міжнародного відділу Національного реєстру рекордів. Відтепер В'ячеслав Павлічук – володар сертифікату про встановлення світового рекорду та книги «Національний реєстр рекордів». Такий рекорд, як сьогодні, зробити дуже-дуже складно, але він потребує
усилий и соблюдение четко, соблюдение правил Гиннесса. И захваты, и распрямление спины. В целом, первое впечатление, что рекорд в любом случае достигнут. Упражнение выполнено профессионально, качественно. У планах В'ячеслава Павлічука не зупинятися на досягнутому та підвищувати професійну майстерність. Наразі пауерліфтер має запрошення на міжнародні змагання, що пройдуть у травні за підтримки Всесвітньої ліги сили. Іван Проводов, Владислав Талалай, Іван Баранов. Цей день. Державне бюро розслідувань повідомило про підозру колишньому командиру взводу патрульної поліції Кривого Рогу. Правоохоронці інкримінують перевищення влади та нанесення людині тяжких тілесних ушкоджень, що призвели до смерті потерпілого. Злочин було скоєно 3 роки тому, та чоловік до цього часу продовжував працювати на посаді інспектора полку патрульної поліції у Дніпропетровській області. Якщо вина його буде доведена у суді, правоохоронцю світить до 10 років ув'язнення. У 2018 році під час відпрацювання виклику щодо бійки в місцевому кафе поліцейський надягнув кайданки на одного з учасників конфлікту, посадив до службового автомобіля та вивіз у лісосмугу. Там він зняв з нього браслети та наніс сильний удар кулаком в голову, від якого чоловік втратив свідомість. За 3 тижні потерпілий помер у лікарні, так і не прийшовши до тями. Зауважу, що до 2020 року розслідуванням вказаного кримінального провадження займалися слідчі Національної поліції, Служби безпеки України та прокуратури. Незважаючи на те, що злочин був скоєний 3 роки тому, ДБР, отримавши за підслідністю матеріали провадження, виконало чималий обсяг роботи та 13 квітня 2021 року повідомило поліцейському про підозру. Сьогодні відбулося позачергове засідання міської комісії з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Прийняті додаткові рішення щодо посилення карантинних обмежень. Передусім вони пов'язані із роботою позашкільних навчальних закладів та пасажирського транспорту. З 19 квітня забороняється перевезення пасажирів на міських маршрутах без засобів індивідуального захисту. Дозволене перевезення тільки за кількістю місць для сидіння. Встановлюються обмеження для пасажирів пільгової категорії, окрім працюючих громадян, під час робочих перевезень. Пільговикам рекомендовано користуватися транспортом з 10 до 15 години. Підприємствам, установам та організаціям, що надають послуги з обслуговування населення, рекомендовано розглянути питання організації пріоритетного часу для прийому літніх людей з 10 до 15. Закладам культури забороняється заповнювати зали більше, ніж на 50%. Масові заходи дозволені тільки з розрахунку не більше однієї особи на 4 квадратних метри. З 16 квітня і до особливого розпорядження продовжене дистанційне навчання у школах. На дистанційку переходять також заклади позашкільної освіти усіх типів, крім ДЮСШ. Майже 7400 криворіжців вже отримали щеплення від коронавірусної інфекції. Понад 1000 лише за минулу добу. З початку кампанії з вакцинації до Кривого Рогу надійшло майже 7400 доз вакцини AstraZeneca COVID Shield. Цей етап вакцинації вже завершено. Наразі місто почало отримувати китайську вакцину CoronaVac. Є стаціонарні пункти, де проводиться вакцинація, а також вакцинація проводиться мобільними бригадами. Розроблено маршрут, хто буде повинен бути вакцинований на першому етапі, хто по другому, хто далі. Ми відробили вже цей етап, це вакцини виробництва Індії COVID Shield, AstraZeneca. Вона ефективна, це є. Я не буду на цьому зупинятися, тому є багато доказових фактів, як вона працює, які вимоги до вакцини, кого потрібно вакцинувати. І ми хочу сказати, що вакцинація – це один із основних заходів, який зупинить і зупиняє любу інфекцію. Так було і раніше, так є і зараз. З ковішилдом ми вже роботу закінчили. Зараз переходимо до другого етапу. Отримує місто сьогодні, вже поїхали мобільні бригади. Це три центри первинної медико-санітарної допомоги отримують вакцину CoronaVac
виробництва Китай, яка одобрена Всесвітньою організацією охорони здоров'я, як і Covishield, і вже сьогодні ця робота буде подовжена. За даними Міськздраву, Кривий Ріг вже отримав майже 650 доз вакцини CoronaVac. Передусім, щеплення отримають маломобільні групи населення, люди з інвалідністю, соціальні працівники та освітяни, які братимуть участь в організації та проведенні ЗНО. Майже 5 тисяч пацієнтів з ковід на цей час у Кривому Розі. 197 нових випадків зареєстрували за минулу добу. 123 криворіжці одужали. Як повідомляє міський протиепідемічний штаб, понад 1100 пацієнтів зараз лікуються у стаціонарах. У медзакладах госпітальної бази заповнені 70,5% ліжок. Фахівці наголошують, усі протиепідемічні заходи у нашому місті дієві. Проте й населенню необхідно дотримуватись елементарних правил, що допоможуть залишатися здоровими. Фахівці зазначають, протокол надання медичної допомоги хворим на ковід змінюється. Останні такі зміни відбулися у квітні цього року. Це стосується і медичних препаратів, дієвих при цьому захворюванні. Про все це знають сімейні лікарі, за якими стоять рішення – направити пацієнта до стаціонару чи лікувати амбулаторно. В окремих випадках лікар може телефоном провести консультацію і зробити призначення. Адже коли діагноз ковід пацієнту встановлено, дотримання умов карантину надто важливе. В лікаря немає обов'язкової завданням – це саме покласти пацієнта в стаціонар. Пацієнти не завжди можуть оцінити свій стан взагалі і вважають, що в такому стані їм вже потрібно госпіталізуватися. Перше, що треба робити, це своєчасно звертатися при перших проявів респіраторних захворювань до свого сімейного лікаря. Це стосується і пацієнтів, які не мають декларації з сімейним лікарем. Це може бути амбулаторія, це може бути якась лікарня. Ніхто не має права і не відмовить в наданні допомоги, тому таку допомогу нададуть. Якщо пацієнт не може звернутися, він повинен оформити виклик, до нього завітає лікар або медичний працівник, який повинен буде одразу відреагувати. Очільник Міськздраву наголошує, проведення лабораторної діагностики повинно бути одразу, тому що дії лікаря при грипі, ОРВІ і дії при ковіді відрізняються. І про так зване медичне сортування. Є хворі, яких госпіталізують у першу чергу. Це пацієнти, які потребують медичного догляду, інвазивної допомоги кисню. У нас немає в лікарнях пацієнтів у легкому ступені важкості перебігу хвороби. Це десь 85-90% мають тяжкий перебіг або середньої ступені важкості. Ці ліжка в нас забезпечені, серед ковідних ліжок виділені ліжка, які забезпечені киснем. Це показник дуже важливий, держава його контролює, місто виконало всі вимоги. На сьогодні у Кривому Розі вільними залишаються 500 ліжкомісць для пацієнтів з коронавірусом. За потреби знайдуться ще, каже Костянтин Мурашко. Ми розуміємо, що якщо ковід не зупиниться, то ліжковий фонд повинно бути розширяти. І заходи, які зараз виконуються, вони направлені на те, щоб всі пацієнти відчували себе безпечно, і місто могло надати їм допомогу. Нині у місті розгорнулась кампанія із щеплення проти ковіду. Діють чіткі маршрути. Кого вакцинуватимуть на першому етапі, кого на другому. Вважаю, що заходи, які розроблені в нашому місті, вони дієві. І звертаюся до нашого населення, хочу нагадати, що елементарні речі допоможуть вам бути здоровим. Денис Пляц, Олена Павловець, Тетяна Васильєва, Максим Пономарьов. Цей день. Деталі з перших вуст від начальника міського управління охорони здоров'я Костянтина Мурашка почуєте по завершенні нашого інформаційного випуску. У програмі «Актуально про медицину» мова йтиме про перебіг пандемії у Кривому Розі, лікування хворих на ковід, особливості вірусу, стан госпітальної бази міста. У місті триває прийом документів на виплату часткової компенсації за житлово-комунальні послуги, так званої «тисячі від міста». Ці виплати передбачені у міському бюджеті. Більшість з тих, хто має право на таку допомогу, вже звернулися до пунктів прийому заяв. Інші зможуть зробити це впродовж року.
Протягом першого кварталу поточного року за зверненням, за наданням цієї часткової компенсації звернулося більше, ніж 130 тисяч криворіжців, а це майже 97% від тієї кількості криворіжців, які отримували цю компенсацію у минулому році. Всі заяви опрацьовані і на початку квітня мешканці вже почали отримувати часткову компенсацію. На засіданні виконкому міської ради підготовлено також проєкт рішення щодо виплати часткової компенсації ще 14 500 криворіжця. Коштів на виплату компенсації в місті є. Кожен, хто надав заяву, отримає часткову компенсацію протягом року. Відповідні рішення будуть готуватися і на травень, і на червень, і на липень. Тобто кожен, хто звернувся за частковою компенсацією, в обов'язковому порядку її отримає, тож хвилюватися з цього приводу не варто. Вчора у Жовтневому райсуді відбулося засідання у так званій справі діда Міхея. Літнього чоловіка підозрюють у скоєнні серії вбивств. Восени 2018 року на його подвір'ї знайшли людські останки. З подробицями резонансної справи Денис Пляц. Жовтень 18-го. Один з будинків приватного сектора по вулиці Пожарського в центрально-міському районі огородили стрічкою. На місці працює поліція. Сусіди кажуть, в цій оселі часто й гучно розпивали оковиту. Мужчина в цьому возрасті. Я з ним, хто там к нему приходив, я ні з ким не общався і не здоровався, тому нічого не можу сказати. Постійно десь музика грала. Все, да, фестивалі, а що там, як вони жили, у мене своя життя, у них своя. Для чотирьох чоловіків такі фестивалі закінчилися смертю. Тіла вбитих знайшли на подвір'ї, трупи ховали у городі та палісаднику орендованого дому. Поліція тоді також повідомила, що на прилеглій до будинку території мертвою знайшли співмешканку ймовірного вбивці. Наразі у Жовтневому райсуді триває розгляд справи. За клопотанням сторони захисту засідання проходять у закритому режимі. Подробиці вчорашнього розгляду повідомила прес-служба суду. Колегією суддів продовжується розгляд кримінальної справи за обвинуваченням чоловіка в умисному вбивстві чотирьох осіб, стаття 115 Кримінального кодексу України та в незаконному поводженні зі зброєю, бойовими припасами, стаття 263 Кримінального кодексу України. В черговому судовому засіданні, яке відбулося 14 квітня 2021 року, продовжено строк дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою обвинуваченого ще на 60 днів. Також триває допит свідків. Наразі розпочато допит свідка сторони обвинувачення у зв'язку з закінченням робочого часу. Допит свідка буде продовжено на наступному судовому засіданні. Розгляд справи продовжать 25 травня. Денис Пляц, Микола Замковий. Цей день. Саджали картоплю і наштовхнулися на урожай мін. Така пригода сталася учора з мешканцями селища Пічугіне Довгинцівського району. Подробиці розповіли представники поліції та рятувальники. До поліції надійшло повідомлення від жінки про те, що неподалік одної з селищ в Довгинцівському районі було виявлено міну. На місце було викликано вибухотехніків, які вилучили з місця події боєприпас. При приїзді саперів і обстеженні, додатковому обстеженні території було виявлено ще 8 мінометних мін калібру 82 мм і 68 артилерійських снарядів калібру 76 мм. Дані небезпечні знахідки прибрано з місця і знешкоджено в встановленому порядку. Ви дивитесь програму «Цей день» далі у нашому випуску. Весняний благоустрій. Ми завжди приймаємо участь, цей парк прибираємо, тому що ми тут відпочиваємо, відпочивають наші діти. В районах міста прибирають вулиці і готують плани на всеукраїнський суботник. Здоров'я старої Саксагані. Проєкт, який поповнює ці води, він дуже удачний і дуже правильний. Відсьогодні розпочато промивку русла річки Карачунівською водою. Зброя з дозволу. Людина, мисливець, початківець, мав дозвіл на зброю, яку він хоче купити. В Кривому Розі відновив роботу сектор контролю за обігом вогнепальної зброї. Сьогодні у Кривому Розі працівники сансервісу, колективи керуючих компаній та інших підприємств міста влаштували прибирання. Навіть невеликий ранковий дощик не завадив. Утім, більше планують зробити у найближчий вихідний, приєднавшись до всеукраїнського суботника на честь Дня довкілля.
Сьогодні зранку працівники екоспецтрансу та двірники наводили лад в Довгинцівському районі. Працювали одразу на кількох локаціях. В парку ювілейному вигрібали листя, прибирали сміття, садили та омолоджували дерева. В найближчих планах оновити дитячі майданчики не тільки в цьому парку, а й на інших територіях. Тим часом працівники комбінату благоустрою вийшли з граблями на пустир на розі вулиць Героїв АТО та Леоніда Бородича. А працівники керуючої компанії «Послуга» розгорнули прибирання по вулиці Мухіної. В районі Дружби також наводили лад. Великі плани в районі на суботу. 17 квітня в рамках всеукраїнської акції «Дня довкілля» в районі визначено 12 локацій і буде проведений еко-пікнік. Ми всіх мешканців району закликаємо приєднатися до цієї акції, прибирати території на своїх прибудинкових, власних домоволодіннях. Також в районі заплановані заходи з ремонту і прибирання меморіалів, пам'ятних знаків, зупинок громадського транспорту. Не відстає у прибиранні і центрально-міський район. Робити його територію кращою взялися освітяни та підприємства. А це з пів тисячі людей. Зранку робота кипіла на вулиці Кюрі. Розчищали від сміття територію, де відбувається виток вод з Карачунівського водосховища. У парку імені Єгорова корчували пні, бо вже завтра на цій ділянці садитимуть молоді дерева. Ми у цьому році розпочали красити турнікети і опори залізобетонні. Ми запланували пофарбувати майже 1500 кілометрів турнікетів вздовж красної червоної лінії в нашому районі. Вже пофарбували, мабуть, десь з метрів 900. Ну, от сьогодні бачите такі погодні умови, що трохи завадили нам це виконувати, але я впевнений, що до 17 квітня ми ці роботи завершимо. А ось де точно завершили, так це у ботанічному сквері. Першокласний клінінг на цій території – заслуга працівників закладів освіти, що неподалік. Кажуть, такі акції – гарна нагода нагадати усім про важливість екологічної культури. Ми завжди приймаємо участь, цей парк прибираємо, тому що ми тут відпочиваємо, відпочивають наші діти. Було сміття багато, у нас, наприклад, було великих 520-кілограмових пакетів, але ми все прибрали, ми привезли свій інвентар. Хочеться сказати про те, що люди, пам'ятайте, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Юлія Вітряк, Надія Шевченко, Максим Пономарьов, Вадим Діденко. Цей день. Відсьогодні у Кривому Розі стартував процес оздоровлення старої Саксагані, яка протікає у центральному міському районі. Вже п'ятий рік поспіль у весняно-літній період в русло річки подається вода з Карачунівського водосховища. Фінансує проєкт міський фонд охорони навколишнього середовища. Проєкт міської екологічної програми з відновлення водності Стариці триває з 2017 року. Усі його заходи спрямовані на поліпшення гідрологічного режиму річки, її наповненості та забезпечення екологічного стану берегів Саксагані. Ця робота є комплексна. Тобто робота розпочинала ще 11-12 рік, це тоді, коли була розчистка старої Саксагані. Потім 13-15 рік – це були роботи по будівництву водогону, який забезпечує технічну можливість подачі води з Карачунівського водосховища в русло старої Саксагані. І тепер, як завершувальний етап, що триває щорічно, подається вода із Карачунівського водосховища в стару Саксагань. Від водозабору насосної станції водосховища до колодязя на Карнаватці прокладено 8,5 кілометрів водогону. Щорічний проєктний обсяг води, що подається до русла – 860 тисяч кубометрів. Ось такий проєкт, який поповнює ці води, він дуже удачний і дуже правильний. Мені так кажеться, що навіть маловато води. Екологи кажуть, у міста є розробки та ідеї, які б допомогли вилікувати Старицю, зробити її течію більш стрімкою, в тому числі і по Кресівській греблі. Але ці проєкти потребують капіталовкладу не лише міського бюджету. І потрібно, на мій погляд, повернутися до проєкту, який пропонували, що Юрій Григорович Вілку, з'єднати річку Дніпр і початок річки Саксагань, тобто Макартовське водохранилище. От тоді дійсно річка, і почистити річку, і тоді річка буде прекрасна. Старші криворіжці пам'ятають, що сталося із Саксаганню, яку сьогодні називають старою. Ми бачимо відрізок цієї річки у парку Гагарина на Карнаватці,
і вона через підземну частину змикається з інгульцем у парку Мершавця. Внаслідок видобувних заходів, коли видобували руду, розпочиналася робота шахт, кар'єрів у місті. Так скоїлося, що річку, скажімо так, розірвали, у неї є друга підземна частина, вона і пішла другим шляхом, а оця частина, вона залишилася. З роками це рукотворне явище негативно вплинуло на санітарний стан річки. Стариця й нині потребує допомоги. Тетяна Васильєва, Олег Ендріксон, Олексій Правицький. Цей день. Зброї, облік і контроль. В Криворізькому управлінні поліції відновив роботу сектор контролю за обігом вогнепальної зброї. Що треба знати тим, хто планує придбати, приміром, рушницю? Дізнавався Валерій Кожухар. У Кривому Розі відновив свою роботу сектор з контролю за обігом зброї. У Криворізькому районному управлінні поліції роз'яснили, як отримати дозвільні документи. Інспектори будуть здійснювати прийом громадян з понеділка по п'ятницю з 9 до 12 години за адресою місто Кривий Ріг, вулиця Каховська, 36, а також в територіальних підрозділах поліції за місцем реєстрації саме вівторок, четвер з 15 до 17 та в суботу з 10 до 12. Придбати зброю можна тільки після отримання відповідного дозволу з поліції. Протягом 10 днів її необхідно зареєструвати в органах внутрішніх справ за місцем проживання власника та отримати дозвіл на її зберігання та носіння. Правоохоронці попереджають незаконних володарів вогнепальної зброї та боєприпасів про кримінальну відповідальність. У разі порушення закону покарання буде до 7 років ув'язнення. Якщо ж людина добровільно здала незареєстровану зброю, вона звільняється від відповідальності. У місті працюють спеціалізовані магазини з продажу зброї. В офіційних закладах ретельно стежать за дотриманням закону. Вимоги до людей, щоб коли людина, мисливець, початківець, мав дозвіл на зброю, яку він хоче купити. Дозвіл на придбання, або якщо він хоче купити набої, щоб був дозвіл на носіння. Ця відповідальність дуже велика, бо ви маєте зброю на руках. Щоб ви не вживали алкоголем, і щоб ви з сусідами ладили, щоб ви не були дуже буйним чоловіком. Серед тих, хто особливо цінує зброю, криворізькі мисливці. Андрій Абін має дві рушниці. Переконаний, той, хто придбав зброю, має жити за правилами. Володіння і зберігання зброї має бути, перш за все, відповідальним з боку її власника. Для чого потрібно, наприклад, зброю тримати в сейфі? Власник зброї, він має усвідомлювати, що за його відсутністю зброя може потрапити. Якщо вона зберігається неналежним чином, вона може потрапити до рук злочинців, ну, наприклад, під час крадіжки. Воно також необхідне для того, щоб діти, які ще не зовсім усвідомлюють наслідки своїх вчинків, щоб до їх рук не потрапила зброя. Валерій Кожухар, Вадим Діденко. Цей день. Фахівці управління екології знову виходять у рейд. Мешканцям приватних будинків намагаються донести інформацію про шкоду від спалювання листя. Кажуть, багато господарів вже навчилися утилізувати залишки рослинності з користю. Утім, далеко не всі готові відмовитися від звичного вирішення проблеми. Детальніше у сюжеті. Проводимо рейд по недопущенню спадку спалювання опалого листя і залишки сухої рослини. Не палимо. Ми бачимо вас. То буде вивозитися. Переважно такі відповіді звучали від багатьох мешканців приватних домоволодінь на цій вулиці. Утім, навряд чи всі вони дотримуються слова. Про небезпеку весняних вогнищ людям нагадують ось такими листівками. Злосних нарушителів немає. Я проходжу, предупреждаю. Я говорю, що жалоб немає, поки все нормально. Ви ж бачите самі, пройшли, що де заготовлено, де. Ну, я буду в дальнейшому просити транспорт, щоб вивезти, де є кучі, тому що зараз іде масова обрізка дерев, тому транспорт потрібен буде. А поки, як запевнив голова вуличного комітету, невеличкі гілки разом з побутовими відходами забирає спецтранспорт. Тут у кожного свої методи утилізації опалого листя. З опалим листям ми його компостуємо. Воно за рік перегниває, викидаємо його в малінник, в маліні він перегниває, становиться землею. За останні два роки міські екологи фіксують зменшення порушень правил благоустрою, та все ж не скрізь.
Як от, наприклад, біля цього порожнього подвір'я пахне горілим. Господарі, вочевидь, бояться штрафу, тож спілкуватися відмовилися. Однак відповісти доведеться. Спалювання листя, сухої рослинності та сміття є порушенням природоохоронного законодавства, правил благоустрою в місті Кривому Розі затверджених і тягне за собою відповідальність за статтею 152 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Розмір штрафів залежить від того, відношення якого складається протокол. Тому закликаємо в черговий раз мешканців міста ставитися екологічно, бути екологічно відповідальними, дотримуватися правил пожежної безпеки, правил благоустрою міста та пам'ятати про те, що від кожного від нас залежить стан навколишнього природного середовища. Юлія Вітряк, Роман Кравченко. Цей день. На цьому завершуємо випуск. Далі без перерви на рекламу. Програма «Актуально про медицину». Гість студії – очільник Міськздраву Костянтин Мурашко. А у мене все на сьогодні. Залишайтеся на позитиві та бережіть себе.